Здати кров для дітей просять в обласній дитячій лікарні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила волонтер Юлія Сагеда. Донори потрібні для пацієнтів різного віку. Необхідні всі групи і резуси. Забір крові в дитячій лікарні організовують з 9 ранку 24 квітня. Також на донорів чекають у банку крові. При собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Інформація про підготовку та протипоказання на сайті Donor.ua.